Провідна футбольна школа столиці «Атлет» готує майбутніх зірок у складних умовах. Видимість нуль, йду за приладами. Цей крилатий вислів льотчиків і танкістів влучно описує кожне щоденне тренування команд «Атлета». А їх тільки у чемпіонаті України грає 4 у своїх вікових групах – від 13 до 16 років. Проводити домашні ігри, звісно, річ хлопцям суворо заборонено. І якби не батьки, які своїми ресурсами орендують поля, щоб зіграти з Дніпром, Металістом та іншими іменитими і не тільки учасниками, атлету настав би кінець. Але 500 дітей хочуть займатися улюбленою справою, і батькам доводиться з цим справлятися. Натомість ця школа – комунальна структура, і рішенням Київради можна було б зрушити справу з місця, виділити кошти для завершення реконструкції і замінити покриття поля. Бо пил, який стоїть стовпом, більше підходить для зйомок пригодницьких кінофільмів, а не для футболу. Коли немає вітру, тут немає чим дихати зовсім. Це воно шкідливе для здоров'я. Якщо брати чисто футбольні моменти, то воно шкідливе, тому що тут не можна відпрацювати. Якщо ви зараз звернете увагу, при будь-якої передачі м'яч стрибає. Тобто навчити дитину тут швидко думати неможливо, тому що вона весь час бореться з м'ячем. Вже є така ідея десь. Можуть батьки якимись своїми шляхами, громадськістю. Тобто, ну, будь-які шляхи розглядаємо, щоб збудувати здесь, тут штучне покриття. Але є сподівання, є мер, здається, спортсмен, який може, поможе.